Маєте питання, з яким не знаєте навіть куди звернутися. Домокловим мечем стала якась життєва ситуація, і ви не знаєте, з чого розпочати її вирішення. Потребуєте раціональної поради? Працівники Смілянського центру соціальних служб пропонують розпочати з ділового сніданку. Вам допоможуть при врегулюванні сімейних відносин, захисті прав та інтересів дорослих і дітей, консультуванні щодо написання заяв та звернень. Ці та інші нюанси можна обговорити в дружній атмосфері з юристом за кавою. Щовівторка з 9 до 10 години. В приміщенні готелю «Сміла». Перший поверх. Дитяча точка «Спільно» від ЮНІСЕФ.